З першого дня підриву окупантами Каховський ГЕС Одеса допомагає мешканцям Херсонської області. Наразі до Одеси прибуло майже 400 мешканців Херсонщини. Половина з тих, хто прибув, вже отримали статус внутрішньо переміщених осіб. 220 людей звернулось за тимчасовим розміщенням. Станом на сьогодні місцями компактного проживання евакуйованих стали хостел «Дрім», а також гуртожиток Одеського національного економічного університету, де ми зараз знаходимось. Я щиро дякую керівництву університету, яке погодилось безкоштовно розмістити протягом місяця понад 200 людей. Сьогодні тут знаходиться 65 евакуйованих, з них 19 дітей. Допомогу, яку приносять сюди одесити, так багато, що студенти і викладачі організували на місці волонтерський центр. Надушок відвозять в Херсонську область. Дякую нашим партнерам за проявлену позицію та організаційну підтримку. Дякую нашим чуйним та доброзичливим людям за готовність завжди прийти на допомогу. Нагадую про роботу наших гуманітарних центрів в усіх районах міста, де також можна отримати інформацію про нагальні потреби Херсонщини. Разом переможемо!